Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 16 серпня. Сьогодні у випуску. У Сумах поховали останнього із 17 артилеристів, які загинули на Луганщині 3 вересня 2014 року. Нова компанія «Енера Суми» постачатиме електроенергію жителям Сумщини. Безпечна школа. 95 камер відеонагляду встановлено в навчальних закладах міста. Люблячий батько, надійний чоловік та відданий захисник України. Сумчани простилися із Олександром Буйвалом. Він був останнім із 17 знайдених артилеристів, які загинули на Луганщині 3 вересня 2014 року. 28-річний Олександр Буйвало був кадровим військовим, служив за контрактом. Він загинув майже 4 роки тому, 3 вересня 2014 року, у Новоайдарському районі Луганської області. Регулярні війська Росії з території Росії завдали масований артилерійський удар по базовому табору, де знаходилися наші підрозділи, в тому числі 9-та батарея. Одночасно 3-9 2014 року загинуло 17 військовослужбовців бригади. 17. Події 3 вересня ніколи не зможуть згадувати спокійно, говорять артилеристи. Хтось побачив, крикнув у воздух. Ми були в ангарі, Саша був в ангарі, ховались під машини, думали, що знову обстрілюють касетними снарядами. А вийшло все набагато жорстче. Ну, мене викинуло з-під машини, я лежав все время біля ангара. В свідомості, ну, лежав. Зрозумів, що тут я можу залишитися живий. Нікого з хлопців я не бачив. Думав, що взагалі залишився сам. Саме Микола ініціював пошуки тіла бойового товариша. Військовим вдалося визначити ймовірне місце його перебування. Пошукову операцію проводили представники гуманітарної місії «Чорний тюльпан». Місто було превращено в груду металолома, свалку місцевих жителів, які туди скидували мусор, а також фрагменти розбитого асфальту і якісь повалені дерев'я. Ну, в общем-то, це все було завалено мусором, і це було дуже тяжело, на самом деле, якщо ти ніколи не займався цим, на самом деле, дуже тяжело знайти людину. Тим більше людину, який згорів практично. Все просіювалося буквально через сито. Вся эта территория, там она где-то по квадратуре где-то метров 500 на 500. Это все проходило через сито. И нам все-таки удалось найти. И для нас это еще один ангел, который вернется домой. Попрощатися з бійцем приїхали жителі села Товста, де народився солдат, його друзі, рідні, однокласники та товариші по службі. Я як командир бригади цивільні пронесу з собою віка. Скільки мені відведено? Ми продовжуємо останній путь вірного захисника батьківщини. Саша заплатив дорогою ціною за мир і спокій, ціною власного життя. Боєць нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. У Олександра залишилось 2 дітей – хлопчик та дівчинка. Сину на момент загибелі батька було лише 5 місяців. Поховали героя на Алеї Слави центрального кладовища. Він останнім із 17 бійців знайшов спокій у рідній землі. Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, АТВ. Перші результати впровадження медичної реформи, основні проблеми галузі і темпи підписання договорів із Національною службою здоров'я. Ці та інші питання медики, представники громадськості, обласної та місцевої влади обговорили під час дискусії у прес-клубі. Подробиці далі. Реформа первинної ланки медицини за планом міністерства завершиться до 1 січня 2019 року. До того часу медичні заклади мають підписати договори з Нацслужбою здоров'я, а пацієнти – обрати лікаря. Пацієнт первинну допомогу буде отримувати безоплатно. Звичайно, той пацієнт, який уклав угоду з своїм лікуючим лікарем. Сюди входить перелік обстежень, який озвучений Міністерством охорони здоров'я і затверджений наказом. Є перелік лабораторних, діагностичних обстежень, є перелік
тих необхідних функціональних обов'язків, яких виконує лікар первинної ланки. Тобто це буде гарантований обсяг надання медичної допомоги. Сьогодні ж темпи впровадження реформи невтішні, говорять фахівці обласного управління охорони здоров'я. По деклараціях, от зараз по результатам реформи, звичайно, ми на третьому місці от на протязі 2 тижнів в державі і знизу. За нами Луганська і Донецька область. Різниця в обсягах підписаних декларацій: Україна 37 майже, ми 26. Перша причина затримки – тривалий процес переведення закладів медицини із бюджетних установ в некомерційні підприємства. Інша – нестача коштів для облаштування робочих місць лікарів. На це потрібно 305 мільйонів гривень. Ніякого додаткового фінансування на міста і на села в галузі медицини за останній рік не поступило. У нашому місцевому бюджеті на цей рік контрольна цифра на 5 мільйонів менша, ніж контрольна цифра попереднього. Минулому році ми вимушені були 17 мільйонів гривень відірвати від другої галузі і направити на медичну галузь. Сьогодні практично в усіх районах і містах міста стаціонар опаздує в фінансуванні заробітної плати. Втім, реформі такі бути, наголошують медики і представники органів місцевого самоврядування. Сумська область отримала від Кабінету міністрів 105 мільйонів на будівництво амбулаторій. І додавали ще 26 мільйонів, в цілому 131 мільйон для Сумської області. На первинну ланку ми плануємо отримати Сумська область. Ми хочемо закупити і транспорт, в першу чергу для тих амбулаторій, які мають радіус обслуговування більше, ніж 35 кілометрів. І по табелю оснащення ми в основному брали амбулаторії групової практики. І ті, які віддалені від центральної зони доступності. Серед перших 12 медичних закладів, що підписали угоду з Нацслужбою здоров'я, Кролевецька приватна лікарня «Мій лікар». У нас приватний медичний заклад, і раніше люди приходили, вони оплачували кожен свій візит. З моменту підписання договору, з 1 липня, ми працюємо безкоштовно для того населення, які підписали з нами декларацію. І це, ви знаєте, дуже приємно було дивитися на людей, які були здивовані, коли ми їм говорили, що від сьогоднішнього дня платити вже більше не треба. Документи до Національної служби здоров'я подали ще 23 медичні заклади області. Рішення від міністерства надійде протягом 10 днів. Тетяна Мистіпан, Руслан Павлов, АТВ. Граничні норми споживання газу для тих, хто 2 роки тому відмовився від загальнобудинкових лічильників, скасовані. А мешканцям 20 будинків обласного центру, яким Сумигаз ці норми встановив, вже здійснено перерахунок і повернуто переплачені гроші. Це стало можливим після звернення містян до сумських укропівців, а самим партійцям – до Нацкомісії із регулювання тарифів у сфері енергетики та комунальних послуг. Коли Сумигаз почав встановлювати загальнобудинкові лічильники, сумчани сприйняли це з обуренням. Мешканці багатьох будинків відмовились від таких приладів обліку. У відповідь газовики почали запроваджувати граничні норми споживання, за якими люди були змушені платити в рази більше. Сумські укропівці встали на захист городян і подали численні звернення до національного регулятора і судових інстанцій. Під час останнього засідання Нацкомісія таки видала припис Сумигазу припинити застосування граничних норм і здійснити перерахунок по 20 сумських будинкам. По цим будинкам повернуто майже за 2 роки грошові кошти, реальні грошові кошти. Оце ми називаємо перемогою над монополістом. Ну, ще, мабуть, по всій країні такого не було, щоб монополіст повернув переплачені кошти. Щодо інших будинків, які звернення до НКРЕ не надсилали, перерахунок не здійснювався. Запрошуємо ми людей, які все-таки звернення до нас не принесли. Приходьте, будь ласка. Ми ваші звернення направимо до НКРЕКП і по тим будинкам вам повернуть кошти за 2 роки. Раніше перерахунок газовики робили тільки під примусом суду. Та нині, говорять юристи укропівців, судову практику по завищених нормах можна припинити. У нас є справи, які ще рішення по яким ще не винесено. Також є справи, які в касаційній інстанції знаходяться. Тому прошу, користуючись нагодою тих осіб, справи, по яким ще ведуться, звернутися до
партійного штабу Українського об'єднання патріотів «Укроп» для написання заяви до суду для того, щоб провадження по справам було закрито. В зв'язку з тим, що монополіст сам відновив наше порушене право. Очільник обласного осередку «Укропу» говорить, сумчани здобули проміжну перемогу, але основна робота ще попереду. Звичайно, дуже приємно говорити про свої здобутки і перемоги. Скасування граничних норм споживання газу – це наша велика перемога разом з мешканцями міста Суми. Але це ще не перемога, це перемога тільки в бою, а нам треба перемогти всій в газовій війні з монополістом. Перш за все, зазначає Владислав Луговий, потрібно добитися виконання змін до закону про комерційний облік газу. Вони передбачають встановлення не тільки загальнобудинкових, а й індивідуальних лічильників газу. І одна із наших пропозицій спільно з народними депутатами укропівцями заложити в бюджет, державний бюджет наступного року кошти на встановлення індивідуальних лічильників газу. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ. Повернути право на отримання житлових субсидій найуразливішим категоріям населення. Правозахисник Олександр Соколов звернувся до Кабінету міністрів України із вимогою переглянути новий порядок нарахування субсидій пенсіонерам та матерям-одиначкам. У травні набула чинності постанова Кабміну про зміну порядку нарахування житлових субсидій. Частині громадян її перерахують автоматично. Поруч із цим нові правила фактично унеможливлять отримання допомоги окремим категоріям українців. Правозахисник Олександр Соколов зазначає, все більше сумчан звертається до нього саме із цією проблемою. 80% звертаються люди пенсійного віку, чиї діти уїхали за границю. І тому департамент соцзащиты им незаконно, подчеркиваю, не начисляет субсидию. Остальные 10% – это работники СМНПО «Фрунзе», которые трудоустроены, ходили честно на работу. Но им не выплачивалась заработная плата и не отчислялась ЕСВ. Вместо того, чтобы государству стать на защиту этих людей, они продолжают закручивать гайки и лишают их вообще возможности выживать фактически в наших сегодняшних условиях. Крім цього, без субсидії, згідно нового закону, залишаться і матері-одиначки. Адже членами їхньої родини вважають колишніх чоловіків. Олександр Соколов надіслав звернення до Кабінету міністрів, аби у порядок нарахування субсидій негайно внесли зміни. Головна задача, яка має стояти сьогодні і перед правительством, і перед нашими, так сказати, народними избранниками, це заробляти гроші, а не займатися розхитительством і марнотратством. Нам в Кабміні пообіцяли, що ці правки будуть розглядатися до кінця сентября. І мені би хотілося, щоб розум здравий все-таки восторжествовав і нас услышали. Аліна Рудакова, Сергій Метенко, АТВ. Чи необхідні дитячий садок, школа та парк відпочинку у мікрорайоні Еспланада? Консультативне опитування містян, яке ініціювали міські депутати, уже завершено. Паралельно думки жителів збирають помічники нардепа Олександра Суганяки. Про результати – далі. Дітям негде пойти погулять, или машины стоят вокруг их, и постоянный риск за них переживаешь. Старики между машинами вынуждены, как серферы, сдавать дистанции и маневрировать, чтобы опять-таки не попасть под какое-то ДТП. Уже не один раз случай самих ДТП. Вот все это результат того, что просто когда строится микрорайон, наверное, кто-то думает о какой-то коммерческой выгоде и очень мало задумывается в инфраструктуре. Тут сплошной Шанхай. Тут же ничего нет, никаких ни центров детских, ну ничего, ни площадок нет, ни парка нет. Я так подозреваю, что здесь начнут все вырубывать. Поэтому, конечно, здесь нужно парк организовать нам какой-то. Консультативне опитування щодо необхідності будівництва дитячого садка, школи та облаштування парку в мікрорайоні Еспланади вже завершено. Члени робочої групи зібрали думки майже 2500 сумчан. Наразі є 2453 голоси, які підтримують дане питання, а також є кілька голосів проти. Наразі сумарно 99,35 позитивного голосів з цього питання. Нині оформлюють результати анкетування, аби оприлюднити під час сесії міської ради. Паралельно думки виборців вивчають помічники нардепа. 99% людей не бажають суцільної житлової забудови і жахає вже. Людей з верхніх поверхів дуже турбує те, що вже зараз води не вистачає. Людей, які мають машини, турбує те, що ще буде дуже багато автомобілів і дітей. Людей з маленькими дітками турбує те,
що в дитячому садочку вже по 30 чоловік в групі. Олександр Сугоняко, говорять помічники, робитиме усе, аби допомогти жителям Еспланади у боротьбі за розвинену інфраструктуру мікрорайону. Тетяна Мостіпан, Сергій Матенко, АТВ. Компанія «Енера-Суми» постачатиме електроенергію жителям Сумської області. Перехід до нового енергопостачальника має відбутися наприкінці року. Це пов'язано із реформою енергетики. Закон про ринок електроенергії, підписаний президентом у червні 2017-го, розподіляє енергетичні компанії на три типи – генеруючі, транспортуючі і ті, що працюють безпосередньо зі споживачами. ПАТ «Сумиобленерго» забезпечуватиме розподіл електричної енергії, комерційний облік, експлуатацію електричних мереж, передачу електроенергії до кінцевого споживача та приєднання нових споживачів. А постачатиме електроенергію жителям Сумщини «Енера Суми». Зараз опрацьовуються заходи для більш комфортного переведення споживачів як споживачів «Енера Суми», постачальника послуг універсальної поставки. І в найближчий час, напевно, це буде ближче до закінчення року, будуть надані споживачам і заяви приєднання, і інформація на рахунках про спожиту електричну енергію. Підписання заяви приєднання є уже початком постачання електричної енергії, оформленням договору. Крім того, за бажанням споживача, якщо він не підписує дану заяву, сплата рахунку вже є погодженням його отримувати електричну енергію від постачальника «Енера Суми». Безпека дітей – понад усе. У Сумах продовжують оснащувати школи камерами відеоспостереження. Із 2017 року їх встановили в 11 навчальних закладах. На черзі ще три. Загалом на прилади і побудову локальної оптичної мережі, яка об'єднує і зберігає дані, із міської скарбниці витратили більше мільйона гривень. Приблизно стільки ж треба, аби облаштувати решту шкіл міста. Проєкт «Безпечна школа» реалізують в Сумах вже другий рік. Що коїться у стінах її навчального закладу та навіть за межами, директор 30-ї школи бачить у власному телефоні завдяки мобільному додатку. Додаток на мобільний мій телефон встановлений. Я можу в будь-який момент зайти. Зараз, одну хвилинку, я вам покажу. Я можу подивитися, ось, будь ласка, всі 9 камер. Якщо мені треба збільшити, я нажму ту картинку, яка мені потрібна. Ми дуже задоволені. Спасибі міської владі за те, що виділили кошти, за те, що нас включили цей проєкт. Ініціатором встановлення камер спостереження виступили батьки дітей. Міська рада ідею підтримала і у 2017 році запровадила проєкт «Безпечна школа». За цей час техніку обладнали 11 навчальних закладів. Перше – найвіддаленіші школи, і друге – це кількість дітей, контингент учнів, як, наприклад, школа номер 7. Близько 2500 дітей. Це одна з найбільших шкіл не тільки в області, а й в Україні. Таких мало шкіл. Школа номер 22. 1500 дітей, проте вона найвіддаленіша. Школа номер 25, так само школа номер 29, гімназія номер 1 і, наприклад, школа номер 12. Там, де дуже велика перенасиченість людьми, це зрозуміло. Да? І на даний момент ми вже добралися до шкіл, яких до 500 дітей, як, наприклад, школи 30. Відеоспостереження вже працює в 11 навчальних закладах, ще в трьох завершують роботи зі встановлення обладнання. На 123 камери витрачено з міського бюджету, з урахуванням того, що це побудова цієї локальної мережі, витрачено трошки більше мільйона гривень коштів з міського бюджету. Ну і, в принципі, на другу половину десь така приблизно сума нам потрібна. Цей проєкт вже йде другий рік, і депутати, міський голова планує все ж таки за зверненням управління освіти, що треба продовжити даний проєкт, і будуть виділятися обов'язково додаткові кошти. Ми зараз чекаємо, що це по ітогам 9 місяців будуть часткові кошти, і обов'язково будуть на наступний рік, щоб ми всі заклади освіти, да, Таня Ніколаївна, для нас це головне безпека дітей. Цікаво і те, що завдяки шкільним камерам відеонагляду у Сумах було розкрито крадіжку у Курському мікрорайоні та встановлено обставини ДТП біля 18-ї школи. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. Залишайтеся із АТВ.